Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 1484 жителів Одеської області, з них 434 – одесити і 1050 – жителі районів регіону. Зареєстровано 12 нових випадків COVID-19 у дітей. Вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. За останню добу 45 наших земляків померло. Проте побороти недугу вдалося 202 громадянам. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 261 пацієнтів з COVID-19, з них 243 у важкому стані, 12 підключені до апаратів ШВЛ. В Одеській області вільними залишаються 1079 з 3078 наявних ліжок для госпіталізації хворих на коронавірус. У регіоні триває вакцинація. За останню добу перше щеплення отримали 11540 осіб, а другу дозу – 6684. Всього з початку вакцинальної кампанії препарат ввели 465 тисячам 607 нашим землякам, а завершили імунізацію 348 тисяч 101. Нагадаю, що на вихідних будуть працювати пункти масової вакцинації у торговельних центрах «Фонтан Скай», «Депот», «Сіті Центр», а також у видавництві «Чорномор'я» та у міжнародному аеропорту «Одеса».